Остап Семерак, міністр екології та природних ресурсів з 2016 по 2019 роки. Ми вас вітаємо. Вітаю, студія. Тож, враховуючи ті заяви, які ми зараз оприлюднили, насправді, чи чекають від нас якихось просувань? Чи все ж таки залежить це від єдності європейського рішення? Або, можливо, інших якихось моментів, що не стосується мови дипломатії? Можливо, ви знаєте трішечки більше? Насправді, єдність членів клубу НАТО залежить дуже великою мірою від того, що відбувається в Україні, і які настрої є тут. Звичайно, це не 100% необхідна вимога, але це дуже великий виклик, який, з яким ми стикаємося. І сьогодні молодіжний форум Київського безпекового форуму, який відбувається в Києві, якраз і є один з тих меседжів, один з тих сигналів, які українська нова генерація, зібравшись тут під приводом Київського безпекового форуму, який ініційований Арсенієм Яценюком, якраз і надсилаємо нашим і очільникам України, і, звичайно, нашим партнерам, керівникам країн, партнерів України в рамках НАТО. Я не згоден з експертами, які говорять, що Україна не може сьогодні отримати ПДЧ, мотивуючи тим, що немає єдності серед наших країн-партнерів, членів країн-членів НАТО. Саме ця єдність потрібна, і вона буде залежати від того, що тут відбувається. Це є те наше домашнє завдання, яке ми повинні робити. Наші партнери готові нам допомагати. Крім того, українське суспільство понад половину відсотків, понад 50% українського суспільства хочуть і готові бачити Україну членом Європейського Союзу, членом країни, клубу країн НАТО. Але для цього потрібно, аби держава, аби керівництво держави, влада робила кроки, які очікуються. І тут є абсолютні маяки, сигнали, які перед нами стоять. І це, до речі, вимагає теж українське суспільство, бо мова йде про боротьбу з корупцією, мова йде про економічні реформи, лібералізацію відносин в економічній сфері і зміцнення добробуту громадян, забезпечення стабільного розвитку і поступу українського суспільства, української економіки. Натомість ми бачимо іншу картину, коли ті кроки, які були досягнуті Україною після Революції Гідності, починаючи з 2014 року до 2019 року, після приходу до влади президента Зеленського і його монобільшості «Слуги народу», ми бачимо відкати назад. Це стосується в антикорупційній політиці, це стосується у преференціях в економічній сфері, це стосується в процесах витрачання бюджетного ресурсу чи ресурсу з державного бюджету. І тут можна переліковувати багато інших речей. Звичайно, накладається на це все ще і дивні, м'яко кажучи, заяви, претензії, які очільники України висловлюють до керівників держав-членів НАТО, партнерів наших, нібито вони повинні нести відповідальність за ті невдачі, які ми спостерігаємо у діях теперішньої влади. Тому форум, який сьогодні зібрався тут, у Києві, молодіжний форум чи молодіжне відділення Київського безпекового форуму, організованого колишнім прем'єр-міністром Арсенієм Яценюком, повинен якраз дати ще один голосний сигнал про те, що українська нова генерація хоче цих змін, хоче членства в НАТО і буде це робити. І ми є не самотні в цьому процесі, тому що ті очільники НАТО, які сьогодні в онлайн зверталися до української молоді і через українську молодь до всього українського суспільства і до країн-членів, до країн наших сусідів, бо тут присутні віртуально і Молдова, і Грузія, говорять про те, що вони бачать Україну. І, звичайно, ми очікуємо на наступному тижні, якраз на саміті країн-членів НАТО, чіткі сигнали, чіткі рішення,
у просуванні чи у процесі просування України на цьому шляху. А для нас це вкрай важливо. Так, вкрай важливо. Я думаю, що це буде зайво пояснювати, чому важливо. Пане Остапе, це все зрозуміло. Ви просто так багато сказали про недоліки нинішньої влади, але я хочу запитати, як це стосується вступу в НАТО і тих вимог, які нам висувають саме з безпекової частини, з частини, яке пов'язане з нашим Міністерством оборони, з нашими збройними силами і з тією підтримкою, яку озвучують і представники Європейського Союзу, і представники НАТО, і представники Сполучених Штатів. Ну, я просто не хочу зараз перечитувати, але дуже багато схвальних бачень ситуації саме щодо вступу НАТО України було озвучено їми. Не хочу повторюватися. Тобто, як це все корелюється з тим, що нас чекають в НАТО? Насправді чекають в НАТО, але нас чекають в НАТО трошки зміненими, реформованими і модернізованими. Звичайно, є певні вимоги. І це вимоги стосуються не тільки військової складової. Ці вимоги стосуються загалом безпекових вимог. А безпека сьогодні формується і в верховенстві права, і в економічних реформах, і в добробуті суспільства. Суспільство, країна повинні бути стабільними. Вони повинні розвиватися, вони повинні бути багатими. І для того, щоб стати членами НАТО, треба відповідати тим стандартам. Звичайно, сьогодні, якщо ви звернете увагу... Пане Остапе, я перепрошую, не всі країни члени НАТО є дуже багатими і ще й розвинутими. Тут, можливо, Україна може і якось з ними поконкурувати. І я зараз про відкат, про який ви кажете. В чому виглядає відкат, про який ви кажете, що може не дозволити нам отримати найближчим часом схвальне рішення про надання ПДЧ? Є чіткі виміри багатості і доходу рівня країн. Якщо ви подивитеся на рівень ВВП на душу населення, переконую вас, Україна буде, на жаль, поки що нижче, ніж всі члени країни, чи кожен окремий член країни НАТО. І це є чіткі вимоги і чіткі параметри. Тут ви не поспорите з цифрами. Коли ми говоримо про заяви, наприклад, президента Сполучених Штатів чи очільників самої організації НАТО, вони говорять про те, що Україна стоїть перед двома загрозами серйозними. Це є військова агресія з російської сторони, і це є загроза корупції, яка існує в Україні. І ми всі спостерігаємо, як міняється законодавство, яке було ініційоване вже після Революції Гідності і схвалене по боротьбі зі зміною корупції, як відміняються норми теперішнім парламентом про кримінальну відповідальність за недекларування чи нечесне декларування, як змінюється коло осіб, які повинні декларуватися, як змінюється законодавство щодо фінансування з державного бюджету через прозорі механізми, які були створені, а саме в системі ProZorro. І такі речі можна перелічувати, вони, напевно, малопомітні пане всьому загалу. Але наслідки цих змін бачать наші партнери. І вони кажуть, що це є загрози, які ми повинні подолати. Пане Остапе, я просто... Пане Остапе! Те, що ми маємо в своєму... Пане Остапе, я дуже перепрошую, я просто хочу зрозуміти, невже в переліку норм ПДЧ прописано якраз от всі наші внутрішні проблеми, які ми маємо вирішувати паралельно отримання можливості стати країною НАТО? Економічні наші питання, ви зараз просто все от, ну, озвучуєте вже другий раз поспіль, а я хочу запитати, як це впливає на подальшу нашу можливість отримання ПДЧ? Я пропоную нам відкрити програму співпраці Україна-НАТО, яка приймається кожного року, і там ви побачите набагато ширше коло тих зобов'язань, які Україна бере на себе щодо реформування. І ніхто не може нам гарантувати програму ПДЧ, поки ми не виконали і не виконуємо ті програми, які є в щорічному форматі прийняті. А там є ті речі, про які я говорю, там і набагато ширші речі. Розумієте, організація НАТО – це є та організація, яка бере на себе відповідальність військового захисту будь-якої країни, яка є членом НАТО, якщо вона піддається зовнішній агресії.
І вони очікують від кожної країни теж бути готовим зробити це, якщо це буде стосуватися інших членів НАТО. Тому дуже прискіплива увага є до не тільки військової підготовки, але і того економічного стану, який є в країні, і того стану розвитку суспільства і демократичних інститутів. Тому, даруйте, перед нами стоїть серйозне завдання. У 2008 році на Бухарестському саміті було оголошено, що Україна і Грузія колись стануть членами НАТО і отримають програму ПДЧ. Пройшло 13 років, ми поки що не отримали цієї програми. Ми є дуже близькі до цього, ми стоїмо перед цими дверима, і вони все не відкриються перед нами. Але для того, щоб вони відкрилися, треба відійти від політики претензій і стати самокритичними. І критично мислити, і критично оцінювати себе. Кожен українець повинен робити, Остапе, коли він іде на виборчу дільницю і голосує. Так, я дуже критично зараз поставлю питання. От ви я зараз... сам себе чую. І я вас чую теж. Ну, бачите, отак сталося в нас. Остап Семерак, міністр екології та природних ресурсів, 16 по 19 роки, не встигли я критичне запитання. Він вимкнув критичне мислення, я не встигла його поставити. Так, все ж таки.